Українці, українки, цими днями дуже активна дипломатія в інтересах нашої держави. По-перше, сьогодні у Софії Київській відбулася церемонія вручення вірчих грамот новими послами іноземних держав, які прибули працювати в нашу столицю. Повноцінна робота посольств, присутність послів у Києві – це одне з важливих підтверджень міцності нашої держави, української здатності боротись і перемагати. Вже 55 дипломатичних представництв відновили роботу, а сьогодні вірчі грамоти вручили нові посли Бельгії, Іспанії, Киргизстану і Румунії. По-друге, в Україну вже прибув генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш. Будемо працювати над необхідними для України результатами. По-третє, українські дипломати, наші атомники і МАГАТЕ у постійному контакті. Зараз вони працюють над направленням місії МАГАТЕ на Запорізьку атомну станцію. Тільки абсолютна прозорість і контрольованість ситуації на ЗАЕС і навколо неї для української держави, для міжнародної спільноти, для МАГАТЕ може гарантувати поступове повернення до нормальної ядерної безпеки. Російська армія повинна відійти з території АЕС і усіх сусідніх районів, забрати свою військову техніку зі станції. Це має відбутись без жодних умов. І якнайшвидше. Україна готова забезпечити належний контроль з боку МАГАТЕ. Відповідна місія може бути направлена на Запорізьку станцію в легальний спосіб. Дуже швидко і максимально ефективно. Сьогодні зробив дуже важливе звернення до університетських спільнот, журналістів, політичних кіл Чилі та загалом Латинської Америки. Це непростий напрямок зовнішньої політики. Багато речей там ми робимо зараз фактично з нуля. Працюємо не лише на політичному рівні, але й налагоджуємо зв'язки безпосередньо з суспільствами цього регіону. Закликав чилійців та усіх людей Латинської Америки, які цінують свободу, поширювати правду про російську війну проти нашої держави і підтримувати санкційну політику, направлену на те, щоб держава-терориста платила якнайвищу ціну за терор. Ввечері підписав нові укази про нагородження наших воїнів. 230 військовослужбовців Збройних сил України відзначені державними нагородами, з них 43 посмертно. Також державними нагородами відзначені 24 співробітника Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Усі наші воїни, наша армія, наша розвідка, прикордонники, Нацгвардія, СБУ, усі, хто залучені до захисту нашої держави і людей, роблять усе можливе, щоб бити російських терористів і щоб виштовхувати їх з української землі. Авдіївський напрямок, Бахмутський, Харківщина, деякі інші напрямки. Там зараз найважчі бойові дії. Я вдячний кожному і кожній, хто витримує цей тиск, хто боронить позиції, допомагає нашим воїнам. В Запорізькій області, в деяких районах півдня країни, окупанти намагаються покращити своє становище, але стратегічно безнадійно для них. Українські воїни будуть крок за кроком знищувати потенціал окупантів. І настане день, коли ворог згине на Запоріжжі, і на півдні, і на сході країни, і в Криму окупанти згинуть, як роса на сонці, і наша оборона є і буде цим сонцем. Вічна слава усім, хто захищає Україну. Вічна вдячність усім, хто зосереджено і в справжньому українському єднанні допомагає нашим людям. Слава Україні!